Шановні керівники адміністрації і, шановні мери міста, хочу ще раз наголосити на критичній важливості питання енергетичної ефективності. Всі ці байки і казки про те, що можна зменшити тарифи. Це не що інше, як потуги перед муніципальними виборами. Це брехня. І відповідь на ринковий рівень тарифів, який поки що ще дуже далекий від ринку. 200 кубічних метрів газу соціальної норми вартують тільки 50% від ринкової вартості. А інших 50% компенсує держава. Так от відповіддю на оці нові енергетичні тарифи повинно бути перше субсидії. І, шановні колеги, відповідальність персональна кожного глави адміністрації обласної і районної. Це і є відповідальність так само органів місцевого самоврядування, мерів міст. Щодо невідкладного оформлення субсидій всім, хто це потребує, багатих ми припинили дотувати. Тепер треба почати допомагати бідним. 24,5 мільярда гривень в бюджеті на субсидії. Це означає, що людина, в якої доходу не вистачає на те. Щоб заплатити за платіжку житлово-комунальних послуг, отримає від держави компенсацію, тільки ваше завдання донести цю субсидію до громадян країни. Тому що якщо ви думаєте, що можна буде показувати пальцем на Київ, нічого не вийде? Це відповідальність в цілому всієї влади. І в тому числі органів місцевого самоврядування. Це відповідальність перед країною і перед тими людьми, яким немає чим заплатити. Бюджет знайшов гроші чим заплатити. Ваше завдання донести ці гроші до кожної сім'ї, яка потребує.